Кримського мосту не буде вже цього року, і це точно, і це крапка. Одного з міністрів Путіна і ще майже 3 десятків окупантів немає вже. І тут теж навіть не 3 крапки. Побід нет, але останній ривок, судячи з усього, як якийсь презент Путіну до його перевиборів, готують окупанти на кількох наших напрямках. Дійсно, ситуація небезпечна, але не катастрофічна. Так видається, чи дійсно я ні в чому не помилилася, будемо просто зараз говорити. У нас сьогодні понеділок, 5 лютого, це значить, що ми розпочинаємо наше щоденне обговорення на теми військово-політичні та й дипломатичні разом із Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Роблю це я, Ірина Узлова. Олександре, привіт, рада бачити, слава Україні! Привіт, героям слава! Ми вже чули, минулого тижня обговорювали від Кирила Буданова, головного керівника нашого управління розвідки, що Кримському мосту скоро гаплик. А тепер чуємо від командувача Військово-морських сил України, віце-адмірала Олексія Нейшпапи, який говорить, що збудований незаконно росіянами Кримський міст не достоїть до кінця 2024 року. Так от, бачимо такі прогнози, а на фоні цього бачимо, що командувач Об'єднаних сил Збройних сил України говорить про те, що Сергій Наєв, що до нас приїдуть F-16 і не самі, а з ракетами, можливо, на 300-500 кілометрів. Це дві пов'язані новини? Певною мірою так. Ми так само обговорювали в наших розмовах питання знищення Кримського мосту. Я хочу нагадати, що дуже важливо зараз нам для цієї цілі підійшли би ракети «Таврус» німецькі, тому що вони здатні фактично знести кілька секцій мосту і вивести його з ладу на тривалий період часу. Тобто для того, щоб у ворога не було можливості дуже швидко його відновити, відремонтувати і потім здійснювати по ньому знову ж таки транспортне сполучення, перекидати зброю, боєприпаси, особовий склад і таке інше. Але звичайно, що на тлі того, поки ми бачимо, німці думають, хоча зараз Мюнхенська конференція з питань безпеки підходить, було б непогано під цей захід оголосити про те, що Німеччина от надає Україні допомогу. Або як мінімум до другої річниці російського повномасштабного вторгнення в Україну. Я вважаю, це було б доречно. Ці ракети нам дуже потрібні. І мета, яка ставиться, це вибрати от якраз той проміжок часу, коли ми отримаємо ракети, щоб коли Росії буде максимально потрібна ось ця логістична лінія Кримського мосту, його зруйнувати. Це буде потрібно після того найбільше, коли вони вичерпають свої сили для наступу і будуть здійснювати доукомплектування, перегрупування власних підрозділів. Зокрема, фактично тих, які знаходяться на півдні і використовують Крим як логістичну фактично базу для того, щоб переправлятися. Або переправляти безпосередньо озброєння і боєприпаси, техніку військову і озброєння, для, скажімо, щоб компенсувати ті втрати, які ворог поніс в великій кількості. І ось тоді, звичайно, треба мати сили і засоби, щоб вдарити, щоб вивести з ладу цю артерію транспортну. Крім того, в цей момент нам потрібно буде бити максимально по об'єктах ворога, які він може використовувати для сполучення, наприклад, з окупованим Мелітополем, для того, щоб змусити їх і витіснити їх безпосередньо до Азовського узбережжя, щоб вони могли використовувати на цьому етапі тільки ці шляхи, а потім перебивати безпосередньо переправи, які йдуть до Криму. Тобто це така багатопланова операція. І так само наносити удари JLSDB, які ми отримуємо по тилах, де дістаємо на окупованому півдні, щоб зменшувати логістичні можливості ворога. Така комплексна важлива операція, яка може дати дуже серйозний вагомий ефект. Це те, що варто розуміти. Тепер щодо F-16 і ракет, які це можуть бути. Справа в тому, що є ракети по класу повітря-земля AGM-JASN, які фактично JSAM, можна сказати скорочено, які мають дві версії. Одна версія складає 400-450 кілометрів дальність, а є ще навіть версія на 1000 кілометрів. Тобто, очевидно, що нам дуже було б корисно отримати F-16 саме з такими ракетами, тому що вони дають можливість наносити удари по глибокому тилу ворога. І це була б доволі таки серйозна підтримка, бо дійсно важить на це зважати і про це нагадувати, оскільки ми часто говоримо про самі літаки, але треба розуміти, що сам по собі літак – це платформа. Важливо його мати, але якщо не мати необхідної кількості ракет на певну дальність, особливо на далеку дальність, на далекий радіус дії, то звичайно, що зменшується роль і вагомість безпосередньо
такого літака. Тому якщо ми дійсно будемо отримувати JSON, це ну, доволі таке серйозне підсилення. І це створить той важливий ефект, якого ми хочемо досягти, для того, щоб бити по ворожим тилам, для того, щоб не давати їм жодного шансу в перегрупуванні, в доукомплектуванні, підготовці до можливих наступальних дій восени, взимку 24-25 року і створення передумов для просування наших позицій по суходолу, де це буде вдаватися. Міністр оборони Нідерландів Кайса Оленгрен повідомляє, що в Нідерландах почалася підготовка ще 6 винищувачів F-16 для України. Чи це якісь додаткові, на яку загальну кількість нам розраховувати? Чи правильно я щойно зрозуміла, що все-таки F-16 будуть більше задіяні вже в осінньо-зимовий період? Чи, можливо, і раніше вони долучаться? Справа в тому, що це ще 6 плюс до тих, які були передані раніше. І ми таким чином отримуємо 24, якщо взяти, от говоримо про Нідерланди, і так, ну, такі розрахунки є. Це дуже важливо. Зараз тут в Києві присутня голландська делегація. Я сьогодні мав зустріч з її представниками так само. Настрої вони, скажімо, з точки зору підтримки України, доволі оптимістичні. Я хочу нагадати, що це фактично Нідерланди. Це країна, з якої розпочалася історія F-16 для України. Тобто, фактично, з їхнього старту, з їх легкої руки почався цей процес, і далі він продовжується. І ця країна, вона готова віддавати Україні максимально те, що вони можуть надати, або купувати за кошти, які, ну, скажімо так, з бюджетів виділяють. Тобто, там максимальна підтримка і сприяння. І вони дуже добре, до речі, розуміють, важливість цих літаків з точки зору того, щоб наносити удари по наземним об'єктам, застосовувати їх не тільки як засоби протиповітряної оборони, що більш там звикло, а й мати можливість наносити удари по глибоким тилам. І тут розуміння присутнє. Щодо того, коли ми їх побачимо, я все ж таки хочу вірити, що це буде не осінньо-зимова кампанія, а мова буде йти вже, ну скажімо так, про другу половину весни і літо, коли ми зможемо побачити перші F-16 в українському небі. Тобто вони будуть, ці літаки точно будуть цього року. І мені здається, єдине, що вони можуть бути поділені на партії. Щось ми отримаємо раніше, щось дещо пізніше. Але те, що рухається процес в цьому напрямку, це дуже важливо. Тобто ця авіаційна підтримка нам, звичайно, потрібна. А чи можемо ми спрогнозувати, що до того часу Росія завдяки нашим вдалим знищенням іміджевих і не тільки ударах по їхніх літаках, як то було за 50-м, зв'язці з Іл-22 і не лише по наших точкових ударах по місцях базування російських літаків, винищувачів, бомбардувальників, та й по самих пілотиках також їх ліквідація, що до того часу Росія поетапно буде втрачати якраз свою цю компоненту панування в українському небі, яку вона поки що, на превеликий жаль, ще має? Це, звичайно, дуже важлива мета, яку треба прагнути і важливо досягти. Але, звичайно, що, ну, я скажу так, ми маємо пишатися тим, що ворог, попри суттєву перевагу, не зміг встановити панування в українському небі. Це вже дуже добре. Треба розуміти, що в них перевага за чисельністю літаків, за кількістю далекобійних ракет. І те, що нам взагалі вдалося зберегти наші зенітно-ракетні комплекси, зберегти нашу систему протиповітряної оборони, зберегти нашу авіацію, врешті, коли фактично, на жаль, є втрати, ми знаємо так, але другий рік повномасштабного вторгнення, а наші пілоти продовжують героїчно виконувати задачі. Це теж дуже велике досягнення. Тепер стоїть завдання нам розвинути наші спроможності і замахнутися на те, щоб встановлювати панування над в небі, ну хоча б над окупованими територіями. Це поки що, скажімо, тією кількістю літаків, які ми отримуємо, навряд чи вдасться зробити. Але це ж процес, який буде тривати. Плюс треба розуміти, що в час, коли цей процес буде тривати для нас, ми будемо отримувати від Нідерландів, від Данії, від інших країн ЕФКи. Я думаю, що так само будуть працювати наші повітряні сили на те, аби мінусувати і зменшувати спроможності ворога. Тобто збивати їхні борти, тим чи іншим способом знищувати їхні спроможності, так само і, ну, фактично, нарощувати наші.
Як ви вже згадали, Олександре, про ракети, про них згадував і Юрій Ігнат в одному із розширеного інтерв'ю нашим колегам, підрахував, знову озвучив цифри, у запасі Російської Федерації близько 900 ракет в місяць. Вона виготовляє орієнтовно 100 далекобійних ракет для того, щоб наші мирні міста постійно обстрілювати. Виготовляє все більше шахедів, все ж таки, бо отримує компоненти і в обхід санкцій від партнерів. Але ось ця кількість ракет, озвучена Ігнатом, це критично малий запас для такої країни-терористки, як Російська Федерація? Ну, справа в тому, що він десь розрахунковий такий рівень і був раніше. Тобто він розцінювався, що при накопиченні ракет для масштабних ударів, те, що Росія робила, вони накопичують десь близько 700-800 ракет, можливо 900. Під час підготовки до цього ракетного удару масштабного, я хочу нагадати, що українська воєнна розвідка називала десь 800. Ракет було так само накопичено. Ми бачимо, що частину з них Росія вже використала. Так? Тобто, і, ну, фактично, і те, що вони вдаються до використання більше балістики, б'ють по східній частині, там, при фронтових містах, свідчить про те, що і їхні спроможності теж не є безмежними. Тепер щодо того, що виробляють. Дійсно, 100-150 ракет виробляють. На місяць є такі розрахунки, вони з різних джерел, і от пан Ігнат сказав, і українська розвідка, і Le Monde, французьке видання, про це писало, так само посилаючись на власні джерела. Тобто це є. Це стандартно, ну, в принципі, те, що вони залишили зараз виробництво, яке суттєво зменшилось порівняно з довоєнними роками, і, можливо, в майбутньому так само буде зменшуватись, тому що Сполучені Штати і інші країни постійно працюють на те, щоб хоч і по хвостам, але запроваджувати санкції, тобто постійно контролювати ті шляхи, якими Росія намагається обходити. Зараз вони блокують постачання закупки для шахедів. До речі, я тут можу сказати, що цифри, які є, це те, що фактично десь виробляється в місяць максимальна кількість 350 одиниць шахедів. Це теж за повідомленнями. Пан Скібіцький, здається, заступник начальника ГУР, говорив про це. Це не є велика частка. Це не є велика частка. Тобто, якщо подивитися статистику по шахедам, Росія не збільшила застосування шахедів. За 2023 рік найбільший сплеск був вересень. Близько 500, потім був сплеск в листопаді, так само. Потім на грудень ситуація пішла на спад, і там 200-300 одиниць, можна подивитись підрахунки, те, що ворог застосовує на місяць. Це немало, звичайно, але як мінімум ми можемо сказати, що немає якоїсь тенденції до значного зростання, як то прагнула Росія, 1000-1500 на місяць виробляти. Причина цьому так само, те, що Сполучені Штати доганяють, зокрема, санкціями, і б'ють фактично по елементам, які постачаються зараз до Ірану. І друга причина – це те, що Ірану зараз не до Росії. Ну, тому що Іран глибоко зараз фактично в цьому протистоянні, ну, такому умовному протистоянні, так, коли Іран підтримує хуситів, які б'ють по кораблям чи по базам американців, там, які знаходяться на Близькому Сході. А американці з британцями наносять такі коаліції ракетно-бомбові удари по об'єктах проіранських, які знаходяться, наприклад, в Сирії. Тому ось така ситуація на сьогодні. Але треба сказати і констатувати, що дійсно. Головне нам розуміти, що ворог поки що наразі не позбавлений можливості виробляти мінімум 100 ракет на місяць. Такі, скажімо так, можливості у них поки що є. А Росія ж так розраховувала на Іран, як на такого союзника-ізгоя, то ми можемо говорити, що зараз їхні плани, очевидно, на отримання балістики і не лише відкладаються в невизначену довгу шухляду? Ну, ми це прогнозували якраз в наших обговореннях. Я казав про те, що Іран зараз на це не піде, тому що, ну, по-перше, у Ірана хусити, у Ірана Хізбола, у Ірана багато тих, кого треба підтримувати. Зрештою, якими ракетами наносять удари по цим базам, там, американським, які ще залишаються? Це ж якраз от ті самі, як правило, іранські балістичні ракети. І плюс у них там вибори в березні так само, в Раду експертів, один із органів виборних, який потім обирає духовенство, ну там складна система, свої нюанси. От. І на цьому тлі сказати, що ми віддаємо зброю Росії, не думаємо про Іран, коли США погрожують війною, коли тут Ізраїль погрожує там і так далі. Ну ви розумієте, я думаю, що це не найперший крок, на який вони готові піти. Тому поки ситуація, як мінімум, така складна на Близькому Сході,
як мінімум на цей термін. Ризики того, що Іран поставить балістичні ракети, вони зменшились. Вони не зникли в повній мірі, але вони суттєво зменшились. Тому що от є така ситуація зараз складна на Близькому Сході, і їм самим потрібні і ракети, і, до речі, і шахеди. Так само і інші типи безпілотників. Тому я думаю, що навряд чи вдадуться до таких кроків найближчі там в короткостроковій перспективі. Я не бачу того, щоб Іран зараз за цих умов надавав Росії ці ракети. Ну, Північна Корея залишається. А далі там уже багато буде залежати факторів, як буде розвиватися ситуація з Іраном на Близькому Сході і так далі. Вона може змінюватися, але поки що таких перспектив немає. Прекрасно, просто хорошо, як то кажуть. Хорошо, але вже нам, але дуже погано колаборантам та гауляйтерам в Лисичанську. Два дні намагалися приховати правду, говорили про пекарню, виробництво хліба, мирних мешканців. Ну, як завжди, вони говорять і брешуть російські пропагандисти про якесь день народження пекаря. Просто вже той Грицько чутками так обріс. Звинувачували нас. Радбезда, правда, не скликали. Вони ж люблять, бо, очевидно, розуміли, що шила в мішки не утаїш. Повідомляють вже самі російські помийки про те, що 28 колаборантів і російських гауляйтерів було ліквідовано у тимчасово окупованому Лисичанську. Ними ж дістала їх божа кара. Зокрема, йдеться з тих, що ми знаємо, три прізвища, можливо, вже і більше, міністр так званий чрезвичайних ситуацій незаконного воєнного терористичного угруповання ЛНР Алексей Потілєщенко, який є зрадником України, і двоє муніципальних депутатів, вони їх так називають, Артем Тростянський, Іван Жушма, і погибли, говорять, 3 февраля із-за удара ВСУ. Про це прям ТАСС уже звітує. Ну, це взагалі, звісно, як каже Денис Казанський, наш колега, 10 з 10 святкувати і збирати на день народження в тимчасово окупованому Лисичанську, бачачи, що ми всюди дістаємо, але то хай уже їм там на тому світі премію Дарвіна за це вручать. Що ми маємо розуміти про ефективність цієї ліквідації? Як же так, що не вдалося приховати російським пропагандистам правду? І чи буде це уроком для інших? Бо сумніваюсь. Ну, мало би стати серйозним уроком. Треба розуміти, що не тільки територія Росії, а й окупована територія, в першу чергу, це місця, де потрібно працювати. І місця, де потрібно працювати проти зрадників, проти таких колаборантів, які фактично це, ну, які беруть і фактично сприяють російській агресії і підтримують окупацію. Тобто вони фактично підтримують Росію, вони є зрадниками, і це доволі таки небезпечний контингент. Ви знаєте, що ось такі, хто зрадив дуже часто, хто кого не загнали там силою, ну там мобілізували на окупованих територіях, не визнаних цих так званих республік, терористичних утворень, да? А кого там, хто там фактично підтримував це, співпрацює з ворогом і так далі, то так складається іноді, що вони фактично на рівні жорстокості навіть дещо більше, ніж ворог російський, який прийшов, от росіяни, які прийшли з Росії. І тому ось цих людей, які фактично становлять шкоду національній безпеці і підтримали, і дали ворогові можливість створити те, що вони створили, дали можливість і сприяли Росії встановити окупаційну владу, дали можливість Росії фактично вести бойові дії і більше того підтримують ці дії агресивні і іноді беруть в них участь, дали можливість Росії фактично, ну, прийти з усім і використати всю територію Луганщини і Донеччини, яку вони контролювали для своїх цілей, ну, то звичайно, що, слухайте, безумовно, що ті, хто фактично веде ось таким чином агресію проти України, підтримує її, сприяє ворогу, надає всебічно підтримку і виконує всі задачі, які ставляться Росією, Кремлем, ФСБ, ГРУ їхнім і так далі. Ну, зрозуміло, що це доволі такі підступні і страшні люди, які діють проти України і які фактично сприяють тому, щоб вбивали, зокрема, і наших мирних громадян. Тому відплата буде і кара буде, і вони повинні розуміти на окупованих територіях, що не треба розповідати, що 10 років бомбили там Донецьк, Донбас і так далі. Бо вони ще цього не бачили подекуди. А зараз вони будуть бачити, що будуть проводитись певні операції, певні заходи з метою ось таких от акцій, зокрема.
Та-та, і Путін, який там шестирічну програму інтеграції нових територій собі написав, може нею щось підтерти, мені так здається. Абсолютно, абсолютно. Ну, звичайно, це знову ж таки, те, що вони пишуть, я скажу, ця програма, як вони пишуть ці програми, всіцілий комунізм. Тобто це ж така мета Росії. Вони коли приходять начебто там на окуповані території, починають розповідати, що от вам це буде краще, тут ми зробимо, тут побудуємо. От мені час від часу пишуть і з Криму люди, і загалом, от як там ситуація. Іноді я читаю там в коментарях, мені в соцмережах десь проскакує. І кажуть, що Крим то опустів зараз, от опустів, тобто фактично за час окупації, і нагадує депресивний регіон почав. Тобто, ну, здавалось би, це ж от, ну, туристична галузь мала би процвітати. Тобто це не той регіон, який, ну так, там, це не промисловий і так далі, але є на чому жити. І зараз він погіршився, він нагадує депресивний стан. Оце план відновлення. Так званого від Путіна з 2014 року, з моменту незаконної анексії і окупації півострова. Тому це так виглядає. Це люди самі бачать, це їх спостереження, що це несе, що несе це їх так званий комунізм, який під загорнута оця цукерка такими обіцянками, а всередині суцільна гниль, і все там нічого немає. І це результати. Нема нічого, Олександре, в нас є постійна глядачка, і в мене, і в нас, зокрема, Вікторія, теж тимчасово окупованого Криму, яка не перший далеко місяць говорить і наше спілкування, порожні полиці, відсутність нормальних товарів, сірі, здичавілі під'їзди, зруйновані просто заклади громадського харчування, все таке, коли вона скидає фото-відео, воно просто, це не те, що навіть радянщина, це просто все зруйноване. І я, яка більше 10 років з батьками під час, зрозуміло, ще в дитинстві відпочивала з мамою в нашому Криму, Євпаторія, Ялта, Штормове, то я просто не можу впізнати ці картинки, тому що Артек, в нашому Артеку, де будуть наші діти теж, звісно, відпочивати, це просто все нагадує якісь картини пустки. Але ми повернемо, відбудуємо, і там знову все заграє нашими українськими синьо-жовтими фарбами. У цьому навіть немає жодного сумніву. А сумніви є в тому, що росіянам вдасться показати якісь презентики до перевиборів Путіна. В мене є ці сумніви, в Сирського є, в нашого командування є. У нас 5 хвилин залишається, тому я не буду більше говорити від себе. Куп'янський, Авдіївський напрямок. Дуже багато інформації, якісь публікації Forbes, знову страшилки. Командування заспокоює, все буде гаразд, але Авдіївка видається, що все-таки критична. Олександре, по 2,5 хвилини, будь ласка, що відбувається на Куп'янському, що на Авдіївському, які виклики перед нами зараз? Ну, що стосується Куп'янського напрямку, дійсно ворог підтягнув ще додаткове підкріплення. Загалом, за різними оцінками, я можу сказати, що ті дані, які наводить Forbes, я б не сказав, що це тільки Куп'янський напрямок, це сумарно Куп'янсько-Лиманський напрямок може бути. Тобто там є певні такі дані. Це перший момент. Другий момент. Я хочу нагадати, що на Куп'янському напрямку не просто з літа 23-го року. Тоді перша задача ставилась ворогом, щоб відтягнути наші сили з півдня, аби ми там не наступали, не вдалося. А зараз вони фактично хочуть захопити цей плацдарм, зайти в Куп'янськ і далі рухатись на з'єднання з Лиманським угрупуванням і рухатись на північ Донеччини. Наші сили впевнено тримають рубежі. У ворога є частковий, а незначний успіх тактичний в районі Тернів, це на Лиманському напрямку. Вони там зуміли дещо просунутися, але в цілому, попри тиск ворога і попри те, що вони зараз відновлюють штурмові дії в районі Табаївки, там на висотах, наші сили це тримають. Тобто треба розуміти, що цей удар тримається і щоденно. Ті, хто зробили відкриття про те, що там танки, техніка, повірте мені, це те, що відбувалося протягом кількох місяців з різною послідовністю, з різними атаками і темпами інтенсивності. І наші сили це тримають, попри все, і будуть тримати. Що стосується Авдіївки, ситуація дійсно складна, атаки відбиваються, ворог там мав незначні часткові успіхи південніше Авдіївки. Що стосується Коксохіму, немає в них просування з північного флангу теж, але намагаються сунути і будуть тиснути, треба розуміти, тому що видається так, що це один із основних напрямків удару. При цьому я хочу зазначити, що ворог нанесе значні втрати. При Авдіївці
А тому що якщо порівняти з операцією в Бахмуті рік тому, тоді ворог застосовував великі кількості живу силу в основному. Тут вони теж застосовують, але тут і техніку. І техніку палять наші хлопці і дівчата дронами і артилерією дуже швидко, в основному дронами, танки і бронетехніку. І відбивають ці атаки на сьогоднішній день. Олександре, дуже дякую за реалістичну, як завжди, оцінку, що ми розвіємо теж і міфи пропаганди, і не лише. Спасибі вам за ваше бачення і за ексклюзивну інформацію, яку ми завжди маємо змогу отримати, а не так, як інколи буває. Дякую, побачимося вже завтра. Спасибі вам. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. З ним була я, Ірина Узлова. Друзі, дуже дякую, що ви нас дивитеся на всіх платформах. Нам дуже приємна ваша увага, ваша пильність і ваше бажання знати правду. Так, підпишіться, будь ласка, якщо ви теж не проти. Нам буде приємно зі своєї сторони. Одразу на 3 ютуб-канали, якщо вам не складно, можете сьогодні, завтра, коли вам зручно. На ютуб Олександра Мусієнка можна знайти його в описі під цим відео. Дякую, там більше підписників. І там ви можете відтак подивитися більше інтерв'ю і монострімів Олександра, де він в ширшому аспекті поясняє. Пояснює багато тем нам потрібних зараз. Також підпишіться на YouTube Західнет, 24-го нам буде приємно, що ви в нашій спільній родині інформаційній опиняєтеся. Побачимося вже завтра на цьому ж місці. Ірина Узлова була з вами. Переможемо.